Так, і ось настала та дуже урочиста мить, коли ми нарешті відкриваємо нашу їдальню. Дякую, Олесю Василівна. У центрі надання соціальних послуг міста Хуст для проживаючих оновили та обладнали їдальню та ванну кімнату. Ми працювали над цим таким міні-проектом, і нам вдалося забезпечити в їдальні, покращити косметичний стан, привели в порядок, забезпечили меблями, стільці оновили. І також у ванні вдалося провести капітальний ремонт. І сьогодні наші підопічні задоволені і радіють з того, і ми радіємо разом з ними. За підтримки грантових проєктів та небайдужих меценатів у найкоротші терміни вдалося відремонтувати необхідні кімнати для підопічних. Хочу також подякувати людям, які були дотичні до цього. В першу чергу хочу подякувати Богу за те, що Він спонукав цих людей жертвувати, проявляти любов, проявляти милосердя. Сергій Ярощук, який допоміг стільцями. Хочу також подякувати своїй дружині, яка завжди підтримує мене. Для людей з неврологічними та психічними вадами дуже важливе середовище, в якому вони знаходяться, каже психологиня центру. Тож для підопічних відкриття оновлених структур стало справжнім святом. Умови, в яких вони перебувають, безпосередньо впливають на їхній стан. Якщо вони їдять в гарному місці, в них покращується психологічна картинка того, що вони бачать, то 100% скаже, що оточення і картинка, в якій вони, впливає на психологічний стан людини безпосередньо. Відремонтувати та обладнати кімнати вдалося за 3 місяці, каже пані Олеся. На даний момент нас проживає 29 чоловік. Умови не обновлювалися вже довгий період, так як центр функціонує вже 3-й рік. Постійно робляться якісь різні нововведення, різні використовуємо методи, залучаємо спонсорів і своїми силами, щоб зробити більше проживання наших підопічних більш комфортним, більш зручним, щоб не було ніяких нарікань. Надалі керівництво планує залучити спонсорів та відремонтувати кімнати для проживання та коридори.